Вітаю, дуже радий приєднатися до ефіру телеканалу «Апостроф» і поговорити про 272-й день протистояння України російським загарбникам. Передусім хочу сказати, що незважаючи на те, що Росія біситься і мстить Херсону обстрілами, кривавими ударами по 11 точкам, є загиблі, поранені, але незважаючи на це, для Росії є дуже багато неприємних новин. Саме 22 листопада, у 272-й день протистояння. Ну, по-перше, що хотілося б сказати, що Росія майже вичерпала свій ракетний запас. Сьогодні керівник Міністерства оборони України Резніков оприлюднив результати досліджень і фактично повідомив про наявні ресурси ракетні Російської Федерації. І з'явився такий підрахунок, що Росії ракет може вистачити на 3 потужних обстріли, такі, які вона запроваджувала під час терористичних ракетних атак на Україну. Це досить цікава інформація, тому що Росія починає вже інколи використовувати навіть ракети радянського виробництва, які створювалися для того, щоб використовувати ядерні боєголовки. Зокрема, минулого тижня Російська Федерація, згідно з компанією Defense Express, запустила таку ракету Х-55, але як імітаційну болванку фактично, напевно, ну, без бойової частини, напевно, зробила це з кількома такими завданнями. Звісно, одне з завдань, можливо, виснажувати українську систему протиповітряної оборони, щоб використовувалися ракети коштовні для збиття такої болванки. Але, можливо, тут є і інший підтекст, наприклад, такий прихований шантаж щодо можливого використання ядерної зброї. І, ну, фактично, це може бути і відпрацюванням, до речі, можливості використати ядерну зброю. Але, скоріш за все, це все ж таки імітація і намагання продемонструвати, що ракети ще є, але насправді їх вже дуже мало. При цьому Росія обстрілює Запорізьку атомну станцію. І тут знову таки елементи того ж самого шантажу, елементи, які Росія намагається продемонструвати, скоріше за все, не українцям, а Заходу. І намагається у якийсь спосіб вплинути на позиції лідерів західних держав. Хоча цікаво, сьогодні ЗМІ оприлюднили таку інформацію, над якою слід поміркувати. Зокрема, йдеться про те, що начебто перед засіданням Великої Двадцятки Путіну запропонували такий рамкову мирну угоду, проект, звісно, для того, щоб він поміркував над тим, чи можливо здійснити взагалі припинення вогню і завершити цю війну. Однак, скоріше за все, умови були там досить жорсткі, тому що Путін проігнорував і вже 15 листопада здійснив новий терористичний акт по відношенню до України. І, звісно, пропозиції були анульовані і самоліквідовані. Ще одна неприємна для Путіна інформація пов'язана з тим, що структура така ОРІКС, яка досліджує кількість і якість озброєнь, які потрапляють в Україну, оприлюднила достатньо цікаву інформацію про те, що Туреччина ще в серпні надавала Україні озброєння. І йдеться про
ракетні реактивні системи залпового вогню та високоточні ракети серед іншого. От дуже цікаво, бо ракети TRLG-230, вони розраховані на те, щоб високоточно бити на відстань до 70 кілометрів. Звісно, бойова частина там 42 кілограми, вона не така вже і потужна, але це достатньо для того, щоб знищити набагато більшу ціль, ніж, скажімо, там одну одиницю техніки. Це може бути і командний пункт, і якесь скупчення особового складу або техніки, і це дуже потужна система, тим більше, що вона має високу точність. Ну і так само Туреччина надала боєприпаси для безпілотників «Байрактар». Взагалі-то такий хід Туреччини є дуже цікавим, тому що ми знаємо, що Ердоган намагався до певного часу грати, так би мовити, і вашим, і нашим, і зустрічався з Путіним. Але ми бачимо, що в реалії, в таких реальних речах, коли, скажімо, Туреччина не пустила кораблі Тихоокеанського флоту в Чорне море, або ось цей крок передачі озброєнь свідчить про те, що Туреччина знаходиться все ж таки в НАТО, і Ердоган знаходиться ближче до нас, ніж до Путіна, причому набагато ближче. І взагалі-то мені здається, що Ердоган вже відчув певну токсичність Путіна, особливо, напевно, мені здається, що на це вплинуло так само визнання Росії країною терористською, і особливо, коли це визнала парламентська асамблея НАТО. Після того, як це зробили ПАРЄ, після того, як це зробила парламенти Польщі, Литви та Естонії. Мені здається, що далі буде ще гірше для Путіна і для Росії, тому що багато інших країн можуть приєднатися до таких кроків і здійснити, власне визнати де-факто Путіна керівником злочинного режиму терористичного. І мені здається, що після цього оформлення антипутінської коаліції, ну, фактично справа часу, і це відбудеться досить швидко. Між іншим, Великобританія так само зробила дуже потужний внесок у переозброєння України, і стало сьогодні відомо, що новітні ракети Brimstone-2, це нова модифікація ракети, яка прийнята на озброєння тільки у 2016 році, і з літака здатна вражати ціль на відстані до 60 кілометрів, передають Україні. Ну, щоправда, Україна буде використовувати їх з наземних установок, скоріш за все. Але цікава така деталь, це повідомив The Telegraph, про те, що одна одиниця, одна ракета коштує аж 175 фунтів стерлінгів, тобто ціна, вартість ракети захмарна насправді. Вона наводиться за лазерним наведенням. І, напевно, це технологія вистрілив забув. Тобто новітня, дуже серйозна технологія, серйозна ракета. І мені здається, що використання таких ракет суттєво посилить українські можливості. Ну, ЗМІ пишуть так само, що відбулася зустріч української та іранської сторони, пов'язана з тим, що Іран начебто хоче довести, що не передавав безпілотники, дрони камікадзе Росії, або передавав раніше, до війни, як це було вже визнано раніше міністром закордонних справ Ірану. Але, напевно, тут Іран так само віляє і намагається виграти певний час.
можливо, для того, щоб уникнути на певний час санкцій і скористатися можливістю для розвитку ядерної програми, тому що Іран дуже активно працює над ядерною програмою, і фахівці певні кажуть, що це справа часу. Ну, Іран просто навчився використовувати різні контрабандні методи для отримання технологій, і, зокрема, і безпілотники, і дрони камікадзе Ірану, як свідчать дослідження, мають дуже багато компонентів з Сполучених Штатів та Європи. Ще одна неприємна інформація для Москви – це те, що Китай частково призупинив закупівлю нафти. Тут причиною стало те, що ЄС готують запровадження цінових обмежень, що Москва вважала неприпустимим. Але так, мабуть, станеться і для Росії питання збагачення стане, напевно, проблемою. Хотілося би так думати, тому що за перші 100 днів війни, нагадаю, Російська Федерація заробила на нафті аж 83 мільярди євро, тобто майже по мільярду доларів за день в перші 100 днів війни. Я гадаю, що зараз ситуація може суттєво змінитися. Ну, а якщо брати військову площину, то Росія концентрує свої зусилля на виході на адміністративний кордон Донецької і Луганської областей. Фахівці українські кажуть, що дуже важливо не дати Росії зосередитися на одному напрямку, тому що перевага на одному напрямку для угруповань російських ще може бути. Тим більше, що там на Бахмутському напрямку дуже багато працює ПВК Вагнера, тобто найманці Пригожина. І це може, безумовно, мати якийсь частковий або не, будемо казати так, не оперативний успіх, а, ну, якісь такі можливості, де які дозволять Пригожину казати, що російські угруповання щось там ще можуть. Однак насправді ситуація в російській армії зараз, от на цей час, є дуже такою проблематичною для росіян, дуже, дуже поганою. Війська, мобілізаційний ресурс не бажає бути втягнутий в цю криваву війну. Відмобілізовані не хочуть цього і намагаються уникати. Тоді як морально-бойовий дух наявних угруповань на дуже низькому рівні, і спостерігається явна демотивація вояків російських. При цьому можна сказати, що Росія дуже сильно сконцентрувалася на внутрішньому інформаційному фронті. Зокрема, максимально запущені репресивна та пропагандистська машини. І цей контроль над інформаційним простором – це не просто так. Це свідчення того, що в суспільстві російському відбувається певне таке прозрівання, і там люди намагаються вже на рівні пересічних громадян відігравати якусь роль. Все це, безумовно, є дуже важливими свідченнями того, що Росія знаходиться на межі своїх можливостей, і що, власне, військові спроможності є дуже-дуже на слабкому рівні. І саме це, до речі, має нас переконувати в тому, що перемога України вже наближається. Тож 272-й день – це ще один день, який наближає Україну до справедливої перемоги, а нашого ворога до падіння злочинного путінського режиму. На цьому хочу побажати усім глядачам телеканалу «Апостроф» швидкої перемоги. І завершую. Побачимося.